Ірина Калініченко на виставці «Звичайні хобі та незвичні колекції університетських людей» представляє винні етикетки. Останнім експонатом стала наліпка з пляшки французького шампанського «Вдова Кліко». Жінка каже, почала збирати етикетки ще школяркою. Батько водій був і возив із Криму віна в Харків великими фурами. И поэтому дома всегда у нас было очень хорошее, качественное, массандровское чаще всего вино. И на них, на этих бутылках были очень красивые картинки, которые меня очень привлекали. С пальмами, со зданиями. Ну, началось это сначала так, а потом любопытно было знать, какие вина, какой у них вкус. Серед експонатів – зібрання мундирних гудзиків 19-го та 20-го століття. Колекцію сформував співробітник музею археології університету Ігор Іськов. Тут є екземпляри з мундирів службовців Франції та Угорщини, а також гудзики часів Другої світової. Ще на виставці можна побачити колекцію нагородних знаків, які присвячені містам, літераторам та окремим промисловим об'єктам. Їх збирав викладач Борис Зайцев. А от професор Сергій Посохов презентував олівці із символами Римської імперії та ті, що належать вищим навчальним закладам і бібліотекам різних країн світу. У музеї розповідають, вже третій рік поспіль починають учбовий рік з виставки колекції викладачів та студентів університету Каразіна. Почали з таких традиційних колекцій, ну, зокрема, була виставка монет, нумізматична колекція. А в цьому році, коли ми почали збирати ідеї, з'явилася відразу і назва «Виставка оригінальних хобі та незвичних колекцій». Тому що, можливо, ну, не кожен збирає праски, да, або не кожен збирає винні етикетки, або олівці, да. І ми вирішили показати, що насправді можна збирати все. Також на експозиції представлені кишенькові календарі минулого сторіччя, стародавні праски та макети історичних будівель зі всього світу. Виставка працюватиме до початку листопада. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіа група «Об'єктив».